Міжнародний турнір спортивної гімнастики, присвячений пам'яті олімпійської чемпіонки Марії Гороховської, проводився у Криму вже 19 разів. Одним із постійних його учасників вже котрий рік стають вихованці запорізької «Ездюшор номер 1». Ось і цього року до Євпаторії потрапили 17 гімнастів з нашого міста. Старший тренер «Ездюшор» Станіслав Бурбела каже, що одним пострілом тренерський штаб вбив двох зайців. По-перше, вихованці заробили купу нагород, по-друге, гарно відпочили біля Чорного моря. Совместили мы полезное с приятным. Мы еще успели отдохнуть, быть на море. Впереди у нас старты. Мы будем участвовать в первенстве Украины среди специализированных школ. Это наши основные соревнования в году. Это ведомственные наши школы, потому что мы относимся к управлению образования и науки, где подводятся итоги работы за год. Для багатьох хлопців ці змагання були дебютними, проте не дивлячись на стартові хвилювання, юні спортсмени виступили на відміну. Наряду з опитними спортсменами, які участвували, в цьому році участвували діти, які перший раз. Хотілося б відмітити вот этих наших юних гімнастів, які участвували перший раз, показали, в общем-то, такі хороші результати. Усього у турнірі брали участь понад 200 гімнастів з України, Росії та Білорусі. В умовах жорсткої конкуренції наші хлопці не схибили. У своїх вікових категоріях золоті нагороди здобули Самвел Татєвасян, Юрій Дорогань, Валерій Єфімінко та Дмитро Баєв. Срібні медалі заробили Роман Шевцов та Іван Завгородній, а бронзою відзначилися Веніамін Проскура, Андрій Архіпінков, Георгій Ковалевський та Олег Ряшенцев. Останній, не дивлячись на свій юний вік, виступав серед дорослих, отож третє місце – відмінний результат. Среди моих конкурентов был чемпион Украины. Участников было более 30 человек. Некоторые ребята даже на год и даже на два старше меня были. Ну, я постарался, хотел занять первое место, но не получилось, но занял третье. Головні перемоги у вихованців першої «Ездюшор» безумовно попереду. Але вже сьогодні вони мріють про найвищі досягнення. Гімнастикою я вже 6 років займаюся. Моя цель – стати олімпійським чемпіоном.